Вакцини в Канаді безкоштовні. Але куди йти, як їх отримати не тільки вашим дітям і вам, дуже багато людей не знають. Саме про це ми і поговоримо. Де роблять щеплення в Новій Шотландії? По-перше, Public Health Clinic або клініки громадського здоров'я. Основне місце для безкоштовних рутинних вакцин. Є провінційні клініки по всій Новій Шотландії, і ви цю інформацію знайдете в довідничку. Далі, аптеки. Зручно для частини вакцин. Найчастіше це сезонні і залежно від програми. Також знайдете цю інформацію у довідничку. Клініки сімейної медицини. Сезонно закупляють вакцини і дуже часто можуть вам їх пропонувати. Не цілодобово, але дуже часто восени, коли є дуже багато інфекцій, які циркулюють в повітрі. Далі дітки і як влаштований календар. У Новій Шотландії є Routine Immunization Schedule, тобто календар рутинних щеплень, дуже подібний на наш український, і він в основному поширюється на дітей, підлітків та дорослих. Вакцини зі списку надаються безкоштовно за провінційною програмою, знову ж інформація буде під цим відео. Окремо є School Immunization Program в 7 класі. Безкоштовні вакцини для учнів 7 класу, такі як гепатити Б, ВПЛ та багато чого іншого. Давайте трішки поговоримо про практичний сценарій, що робити. На прикладі дитини. Ви приїхали з дитиною 8 років. У вас є українська картка щеплень. Дуже важлива українська картка щеплень, і щоб вона була перекладена на англійську. Навіть якщо ви переклали самі. Але обов'язково попросіть когось знайомих, хто розбирається в медицині, її передивитися, щоб переклад був коректний. Що робити? Зібрати усі записи про щеплення. Так, фото, папір, діджитал, немає різниці. Зайти на вебсайт Nova Scotia Health Immunization і знайти Public Health Immunization Clinic. Попросити оцінити, чи потрібні catch-up щеплення, тобто щеплення, які ви пропустили в минулих сезонах, які, наприклад, є в канадському розкладі щеплень, але в українському немає. І звісно ж, якщо дитина в 7 класі, звернути увагу на список щеплень у школі. Давайте тепер поговоримо про дорослих. І які вакцини найчастіше потрібні та де їх взяти. Перше, дорослі часто питають про вакцину від оперізуючого лишаю, грипу, ковіду, ВПЛ, гепатиту та правцю. ВПЛ або вірус папіломи людини. У Новій Шотландії вакцина переважно через Public Health громадське здоров'я. Є шкільна програма в 7 класі. Якщо пропустили, можна отримати через громадське здоров'я до 19 років. І якщо вам більше 19 і ви хочете зробити цю вакцину, є певні критерії, під які ви повинні підходити для того, щоб ви могли її отримати безкоштовно. І список цих груп та критеріїв ви зможете знайти також посиланню у довідничку. Зараз я хочу навести приклад дорослої людини. Ви 30-річний чоловік, не впевнені, що мали всі щеплення, хочете оновити захист і зробити ковід та грип вакцини. Обов'язково по можливості майте з собою список щеплень з України. Якщо записів немає, Public Health може допомогти з планом щеплень. До них зазвичай потрібно зателефонувати або заповнити форму на вебсайті. І записуйтеся в найближчу клініку Public Health і питайте в аптеці, залежно від вакцини, звісно ж. Подивитися свої щеплення можна Vax Records Nova Scotia. Це онлайн-платформа доступу до записів вакцинації для людей в Новій Шотландії. І це більшість записів, які були повідомлені Public Health після 2008 року. Тобто, якщо вам здійснювали будь-які вакцинації в Новій Шотландії після 2008 року, ця платформа матиме всю інформацію. Your Health Nova Scotia – портал медичних записів, включно з вакцинаціями для 16+ людей. Там можна подивитися не тільки результати вашого аналізу крові, а подивитися, які вакцини і коли були завершені для вас в Новій Шотландії. Також є ресурс, який називається Immunize Canada, корисний для інформації освіти, але я б сказала, що офіційні записи Нової Шотландії будуть більш вузькими. І в цьому відео я також хочу поговорити про профілактичні скринінги, які часто плутають з вакцинаціями. ПАП-тест або цервікальний скринінг дуже часто може виконуватися не тільки гінекологом, а й вашим сімейним лікарем та медсестринським практиком. В Канаді рекомендують робити цей мазок, починаючи з 25 років і повторювати кожні 2-3 роки. Це важливо, адже після цього віку збільшується ризик розвитку раку шийки матки. Далі. Скрінінгова мамографія, Screening Mammogram. Можна самостійно записатися через Nova Scotia Breast Screening Program, зазвичай без направлення. Рекомендують запис починаючи з 40 років, адже саме в цьому віці збільшується ризик розвитку раку грудей. Наступний важливий скринінг – це FIT або скринінг раку кишківника. Для мешканців Нової Шотландії від 50 до 74 років здійснює MSI-карткою, надсилають набір автоматично. І найголовніше, дуже багато цих вакцинацій та тестувань
можна здійснити, не маючи сімейного лікаря. Я сподіваюся, що це відео було корисним, та в довідничку ви зможете знайти всі офіційні посилання та більше інформації. До зустрічі!